Всіх радий бачити в інстаграм-магазині Arch Clock. Друзі, Arch Clock – це в моєму серці. Сьогодні у нас на відеогляді новинка смарт-годинників. Ви таких точно ніде не знайдете, тому що ми їх привезли перші. І першими вам продемонструємо. Так що сідай зручніше, зараз все покажу. Поїхали! Перейдемо до зовнішнього вигляду пакування. Друзі, сама коробка мені сподобалась тим, що вона матова, така брутальна. Чудово подарувати комусь на подарунок. І мені ще подобається, що тут є логотипчик схожого годинника, який у нас є всередині. Давайте розглянемо більш детально. Сам годинник, до нього трішки згодом. Так, що в нас є? Зарядний магнітний кабель. Дуже зручно підключається, без ніяких питань. Хоп, підключили, все, він заряджає, заряджає буквально там півтори години, і годинник вже заряджений. І, звичайно, в комплект ми даруємо ось таку викрутку. Якщо вам потрібно замінити або зменшити трішки свій діаметр, сантиметраж, тобто браслету, будь ласка, це робиться дуже швидко, без питань, ця річ вам цьому допоможе. Друзі, просто подивіться на цей витвір мистецтва, як чудово він виглядає. До речі, верхній безель у нас крутиться. Послухайте, який цікавий у нього звук. Сам годинник також крутиться в нас, саме колесо. Все працює швидко, без нарікань. Взагалі чудовий варіант, дуже мені сподобалась дана модель. Водонепроникність годиннику IP68, тобто можливо плавання. Цікавий варіант, подобається тим, що він у нас на застібці. Дуже все легко, просто і надійно. Друзі, ось так дана модель виглядає на моїй руці. Дуже мені подобається тим, що він дійсно масивний, відчувається, що це дорогий годинник. Класна функція – це безель, ну я просто кайфую від цього звуку, чудова фішка. Так, з приводу різних тем, будь ласка, тем дуже багато, також вони є в додатку, можливо вибрати набагато більший вибір. З приводу функціоналу, швидкості, все працює дуже швидко, також працююче в нас колесико, воно не для краси, а просто воно працююче, і це дуже чудово. Велика кількість спортивних тем. Також чудово тим, що в годиннику можливо перечитати всі ваші повідомлення, якщо вони у вас там приходять. Також дзвінки приймання. І чудова функція, зараз якщо я вас знайду. Так, калькулятор є. Це хто комерсант, будь ласка, класна річ. Дуже зручно, все перерахували, все чітко. І також можливо набрати номер телефону. І вас переадресує відразу виклик на телефон, і ви відразу зателефонуєте. Також чудова функція, можливо знайти телефон, це класно. З функції є погода, дуже чудова річ. І дуже-дуже велика кількість спортивних режимів, будь ласка, все, що хочете. Хоп, і працює, відстежує ваше серцебиття, скільки пройшли, калорій і так далі. З приводу енергостійкості, то в середньому я вже для себе вирішив, що дана модель в середньому працює десь плюс-мінус 5-7 днів при активному використанні, весь час його клацати, тикати, він буде працювати достатньо довго. Так що, друзі, рекомендую, варіант крутий, будь стильним, з Arch Clock.